Ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Традиційно будемо з вами піднімати найактуальніші питання, які стосуються як України, так і світу. І вже готовий вітати у нашій студії гості цієї години. Це Ірина Верещук, директор Центру Балто-Чорноморських досліджень. Я вас вітаю. Вітаю. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Отже, і перейдемо одразу до першої теми, яку плануємо обговорити. Отже, у Кремлі не вважають за необхідне направляти Україні будь-які офіційні письмові пропозиції забрати свою військову техніку з анексованого Криму. Про це заявив прес-секретар президента Дмитро Пісков. На його думку, досить усної пропозиції президента Росії Путіна, цитую, «Мені невідомо, чи були якісь папери відправлені дипломатичними каналами, але навіть якщо вони не були відправлені, то за великим рахунком в цьому немає необхідності, тому що було озвучено офіційну заяву президента Російської Федерації». Кінець цитати. Нагадаю, раніше Володимир Путін заявив, що Україна може забрати свої кораблі з Криму, на що в українському очільник українського МЗС Павло Клімкін відповів, що Україна не отримувала офіційного звернення від Росії щодо повернення Києву військової техніки з Криму. Заяву президента Російської Федерації Клімкін назвав спробою легалізації анексії півострова. Також міністр нагадав визначально в цьому питанні Гаазьку конвенцію про правила ведення війни. Зокрема, він зазначив, що у статті 53 вказано, що зброя повинна повертатися після укладення миру. Хотілося б почути спочатку вашу думку стосовно таких заяв Путіна, стосовно цих таких, знаєте, пропозицій віддати техніку. Чому саме зараз ці пропозиції лунають, чому їх зараз чуємо? От саме ваші думки стосовно цієї інформації, які? Так, насправді мені видається, що саме Пісков, коли він говорить про те, що достатньо усної заяви Путіна, вважаючи її офіційною, що саме він вважає офіційною, це коли Путін десь у зібранні собі подібних його, так би мовити, поплічників, називаємо це так, виступаючи через камери, щось там говорить через плече, що, мовляв, заберіть цю техніку, яка вже застаріла і нам не потрібна, і ми її навіть не хочемо утилізовувати, і в такий спосіб, заграючи чи маніпулюючи інформацією, так, намагається ще раз і ще раз роздразнити, так би мовити, Україну, щоб вона реагувала. Так от, що я в даному випадку думаю і пропоную зробити? А якщо немає таких відповідних офіційних звернень, а офіційними зверненнями є письмові звернення, як ми знаємо, що з Росією не можна домовлятись, не те, що усно, з нею і письмово важко домовлятись, так? Тому що в нас є договори міжнародні, в нас є відповідні законодавчі акти міжнародні, такі двосторонні, але вони все одно не виконуються. Отже, давайте будемо застосовувати оте слово, яке ми називаємо деокупацією, так? І інформаційну деокупацію. Тобто зараз ведеться велика інформаційна війна. Вона є гібридною. І, звичайно, окупація інформації з Російської Федерації має місце. І отож, коли ми кожен з нас в добровільному порядку, тому що ми знаємо, що в нас є певні норми, так? Це квоти і так далі, коли ми пропонуємо щось українське і так далі. Але от саме такі вкиди, саме такі інформаційні приводи, вони наче насміхаються, вони наче сміються з нас, мовляв, заберіть собі те, що нам не потрібне, і тим самим де-факто визнайте, що ми є суб'єктом господарювання. Отже, нам потрібно бути зрілішими, бути мудрішими і абсолютно не реагувати на такі заяви, допоки вони не навчаться з нами розмовляти, як з незалежною державою. Я колись, ще коли не було війни, і мене спитали, тільки ми був Майдан, я була міським головою, я пам'ятаю, мене спитали публічно в ЗМІ, що би ви порадили зробити, от Путіну, наприклад, якщо він хоче здобути чи залишити в сфері свого впливу Україну. Я тоді сумно пожартувала, не знаючи, які, це був тільки 2014 рік, початок, не знаючи, які будуть наслідки, я пожартувала, Путін повинен навчитися їздити в Україну, а не на Україну, не відноситись до нас, як до свого сателіта, чи молодшого брата, чи сестри. Про єдиний народ – це все добре. Це все казки, які там з якихось минулих століть, які колись, напевно, були і ці міфи об'єднавчими і так далі. Не працює. І нам потрібно навчитися проводити
санітарно-гігієнічну чистку інформаційного поля. І саме це буде відповіддю на цю гібридну інформаційну війну, яку розв'язала Російська Федерація проти нас. Не реагувати, чекати тільки офіційних відповідей, ба більше, одразу звертатися до міжнародних інстанцій, фіксувати такі закиди, фіксувати такі інформаційні вкиди і абсолютно вчитися разом з усією світовою спільнотою відповідати на них у вигляді санкцій, у вигляді дипломатичних нот або протестів і так далі. Але ні в якому разі не опускатися. Хтось до нього піднявся, ми до нього опускатися не будемо, до цього рівня. Але знову ж таки, от навіщо він тоді такі робить заяви? Це маніпуляція. Він маніпулює інформацією, бо знає, що кожне його слово буде зловлене, буде по-своєму артикульоване, буде вкотре і в десяток, і в сотий раз обговорене в Україні з різних боків. А як ви знаєте, в Україні є багато таборів впливу, так? І вони не завжди, і навіть часто не є проукраїнськими. І зрозуміло, що це піднімається інформаційна хвиля, і знову ж таки, вона викликає дискусію. Давайте будемо дискусувати. Немає предмету дискусії. Нам немає про що дискутувати. Ми маємо про що говорити за столом переговорів саме з Путіним і саме з цією, що робити? Владою, яка є. Ми не обирали цю владу і не можемо наразі вплинути на обрання іншої влади у Російській Федерації. Ми мусимо вчитися з ними розмовляти, але відповідати у їхній манері і приймати їхні правила гри – це програш, це завідомий програш, тому що там вони просто спеціалісти. І ми будемо програвати кожен раз, і кожен такий кейс буде бити по нас. Здавалось би, як це вплине на міжнародний імідж і так далі. Але за цим слідкує Туреччина, за цим слідкують інші морські держави. Так? Візьміть, заберіть свій, і навіть потім умовний президент Чехії каже, так давайте візьмемо ціну за Крим, так давайте, він ж вам пропонує, давайте будемо щось торгувати, будемо щось виторговувати. Аж допоки ми не навчимося абсолютно повз вуха, абсолютно допоки вони офіційно до нас не навчаться звертатися, ми не можемо на це реагувати. І це повинен робити кожен на своєму місці. Позаяк теж оці інформаційні хвилі, вони і формують відповіді влади, так? Коли міністр закордонних справ змушений реагувати на слова президента суміжної, сусідньої і ворожої до нас держави у такий спосіб, що вони, мовляв, не звертались, і тоді це залишає Піскову право для маневру. А вам достатньо нашого слова. Що це? А чи можливо ще таке розглядати, що такі заяви, це більше що робить саме для того, щоб Путін виглядав людиною, яка несе мир і добро, яка хоче робити якісь кроки перед своїм російським народом? Тому що, по суті, офіційного звернення не було. Для нас це пусті слова, тому що це просто сказано, знаєте. Правильно. Особливо для тих, хто живе сьогодні в Криму і підтримує окупаційну владу. Це робиться для них, щоб показати, що, мовляв, дивіться, ми йдемо на діалог, ми хочемо встановлення мосту чи чогось там довіри, дружби і так далі. Як сказав Пісков Лавров на своїй прес-конференції, що ми визнаємо непорушність кордонів України без Криму. Люди, про що ми зараз говоримо? Тобто вони встановлюють фактично правила, за якими намагаються змусити, щоб усі грали. Я нещодавно читала висловлювання терористів і терористичних груп, які кажуть, що вони будуть змінювати світ або так, як вони хочуть, або цей світ буде знищено. Я сподіваюся, що все-таки Російська Федерація, особливо її правляча верхівка, розуміє усю невідворотність відповідальності, яка все-таки настане, і усі ті слова, на щастя, є зараз фіксовані, вони нікуди не дінуться. Це вже історія, яка буде або в Гаазі, або де-інде. Все одно історія буде вивчатися, все одно кримінальне переслідування чекає таких людей, які абсолютно граючись долями сотень тисяч, а навіть мільйонів людей, намагаються використати чи виграти час, чи зманіпулювати, аби що? Знову перемогти, так він і так переможе. Для чого знову і знову провокувати людей, які і так доведені до агресії? Подивіться, що відбувається в їхніх школах, подивіться, як люди і діти реагують на це. Оце рівень агресії на їхніх ток-шоу, те, що вони роблять кожного дня в новинах, потім отак виливається. Це дуже небезпечно. Пані Ірино, дякую вам за відповідь. Долучаємо ще до розмови нашої Олени Сотник, народний депутат України, фракція «Самопоміч». І хочу додати, що член постійної делегації у парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Олено, вітаємо вас. Так, вітаю, доброго дня. Пані Олено, будь ласка, спочатку скажіть, які піднімалися питання на засіданні ПАРЄ?
На сьогодні зранку, як напевно відомо, розглядалося питання щодо нацменшин, зокрема ключове питання по мові. Я можу сказати, що ця резолюція, ця доповідь, вона в принципі була угорцями ініційована для того, щоб ще раз більш жорсткі внести умови щодо України. Ми не підтримували цю резолюцію, ми за неї не голосували, вносили дуже багато поправок, але, на превеликий жаль, більша частина з них була відхилена. І як тепер, чого можемо очікувати, як далі розвиватимуться ці події навколо мовного питання? Ну, скоріш за все, звичайно, під час моніторингу в Україні будуть слідкувати за тим, яким чином Україна буде виконувати рекомендації, які зазначені в цій резолюції. Тому тепер це питання буде до міністерства, зокрема Міністерства освіти, яким чином вони будуть виконувати дану резолюцію. Пані Олена, скажіть, будь ласка, чи піднімалося питання Криму? І чи планує, можливо, підніматися? Ні, питання Криму в даному випадку, що стосовно нацменшин, не піднімалося. А от зараз у нас ввечері буде дуже важливе питання для України. Це гуманітарні наслідки якраз війни Росії проти України. І там, звичайно, під час виступів і безпосередньо в самій резолюції дуже багато згадується про Крим, про політичних в'язнів, про неможливість направляти правозахисні організації, про те, що фактично на сьогоднішній день права людини на півострові повністю ігноруються. Пані Олено, маю ще таке питання. Яка взагалі була реакція українських дипломатів на заяву Ягланда стосовно повернення в Росії до ПАРЄ? Ну, звичайно, всі були шоковані. Хоча риторика Ягланда проросійська, вона вже нікого не дивує. Останній рік він, в принципі, в такому форматі працює, він докладає всіх зусиль, щоб Росія все ж таки повернулася, в тому числі в Парламентську асамблею Ради Європи. Дуже багато в його заявах буває маніпуляціях. І тому, в принципі, звичайно, ми очікували, але не очікували такого цинізму. Чи багато людей його підтримало взагалі у цих заявах? Чи спостерігали ви таке? Я можу сказати за свою політичну групу, групу лібералів, в принципі, цього листа. Пані Олено, Пані Олено, і ще маю до вас... Так, зв'язок перебувається, але, пані Олено, я поставлю питання, якщо почуєте, можливо, налаштується зв'язок. Пані Олено, от як діятиме українська делегація, якщо от, знову ж таки будуть продовжувати сприяти от поверненню Росії, це продовжуючи тему заяв Ягланда? Так, продовжувати сприяти поверненню Росії в будь-якому випадку будуть. Тому що тут є, наприклад, ті зліві частини соціалістів, які не приховують свого наміру повернути Російську Федерацію. Але це означає, що для нас це лише ще один виклик. І, звичайно, Україна буде робити все, щоб Рада Європи жодним чином не порушила принципів, жодним чином не відійшла від тих вимог і санкцій, які зараз відносно Росії вже прийняті в цих стінах. Це лише ще один виклик для України. Ми не здивовані. Ми бачимо цю риторику, в принципі, в Європі. У них є прихильники, але точно так же є прихильники України, які чітко розуміють, що Росія – це агресор, це окупант. І якщо його не зупинити, то вони можуть піти і в Європу. Пані Олено, я вам дуже дякую, що вийшли на прямий зв'язок оперативно зі студією АТР. Нагадаю, на прямому зв'язку з Брюсселю була Олена Сотник, народний депутат України, фракція «Самопоміч», член постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Ірино, продовжуючи ось тему, яку ми зачепнули стосовно ПАРЄ. Знову ж таки, перше питання у мене до вас узагальнене. Які сподівання, що, де, як? І можете, до речі, відходити і від відповідей, які почули щойно в ефірі.
Ну, по-перше, я вже вранці встигла прочитати, що є зараз уже підписаний лист 20 представниками ПАРЄ з 20 країн, правильніше буде сказати, які не підтримують такі висловлювання Ягланда, які чітко вказують на неприпустимість таких висловлювань. Серед них я бачила це і представник і Польщі, і Румунії, і представник Німеччини, що головне. Тобто і ведучі країни, вони розуміють, що така риторика неприпустима, якщо ми хочемо бути послідовними і відповідальними за свої слова та вчинки. Бо коли ми на початку говорили про те, що Росія є агресором і нам потрібно сформувати, так би мовити, напрацювати пул документів і пул людей, які будуть послідовно здійснювати політику щодо унеможливлення подальшої агресії і за те, щоб Росія заплатила якнайбільшу ціну за свою агресію, щоб у неї не було бажання продовжувати і розвиватися у даному напрямку, то тепер виходить, що пройшов час, і ми вже і забули, і не така, і агресивна вже ця Росія, так? А можливо, давайте назвемо її агресивним торговим партнером, який пропонує найкращу ціну на газ. Або давайте назвемо просто агресивним партнером і другом, так? Ну, буває, що ми там сваримось, але ж це не питання, щоб виключати Росію з ПАРЄ. Звичайно, можливо, і не лише це питання. Що ще має статися, щоб ці люди зрозуміли, що за свої дії треба буде відповідати. І, звичайно, що пан Ягланд добре розуміє, що на сьогодні така риторика є, і вона нуртує серед членів ПАРЄ. Повірте, вони теж проводять заміри, вони теж думають, про що вони говорять. І те, що зараз є обраний новий президент ПАРЄ, Нікола Ніколетті, який є італійцем, який неодноразово уже виступав за те, щоб зняти санкції, так, і був навіть автором такого рішення і такої резолюції. І ми розуміємо, що зараз, прийшовши на цю посаду, він буде змушений враховувати усі обставини цієї справи, так? Розуміємо також, що Україна не єдина проблема на сьогодні в Європейському Союзі, і ми не можемо розраховувати, звичайно, на 100% підтримку, як це було, наприклад, у 2015 році. Тут варто зазначити і варто сказати про те, що Україна втрачає час, вона втрачає його щодня, коли ми ще з 2015 і навіть з 2014 року повинні були робити набагато більше кроків від себе, щоб на сьогодні світове співтовариство не мало цієї втоми від постійної корупції, від постійних скандалів всередині країни. Тобто ми мали цей шанс і це вікно можливостей, коли абсолютно уся світова спільнота, за винятком деяких держав-сателітів Російської Федерації, а я говорю зараз і про ООН, і про ПАРЄ, і багато інших інституцій, які були налаштовані на те, щоб абсолютно підтримувати Україну. І ми бачили ці резолюції, ми бачили цю підтримку. На сьогодні це вже втома. Це вже багато інших проблем, ви знаєте. І теракти, і біженці, і Польща, і та ж сама Угорщина, вони мають чим зайнятись, вони мають про що говорити. Звичайно, добре, що сьогодні буде зачитаний доповідь про наших внутрішніх переміщених осіб, будуть встановлені і оприлюднені факти, які ляжуть потім теж у певні і судові позови, які будуть потім основою звинувачень Російської Федерації. Але, на жаль, цього недостатньо. Це вже занадто м'яка сила, щоб вплинути на такого левіафана, як Російська Федерація. Але все ж таки, чи можливо такого уникнути? Взагалі, як можна... все ж очевидно, по суті, да? Але все одно навіть з такої, навіть тут лунають такі от закиди проросійські. Ну, дивіться, чи можливо ви цього пам'ятаєте, уникати? яку організаційну кампанію розвинула і Україна в тому числі щодо минулого президента ПАРЄ? Пам'ятаєте керівника? Так. Тобто Україна Зібрані була підписи були. в фарватері цього процесу. І що зараз? Знову-таки це робити проти Ніколетті, починати збирати підписи? Не вийде так. Ви розумієте, що ми не зможемо постійно кричати «вовки, вовки», а потім, коли дійсно вовки прийшли, ми залишились наодинці. Отже, те, що сьогодні Ніколетті є керівником цієї організації, є теж і заслуга України. Те, що не вийшло так, як ми хотіли, перепрошую, але ми не єдині, там 47 членів, ви розумієте, що це постійна політика. І, між іншим, Ніколетті став президентом саме завдяки
тому, що він веде антикорупційну кампанію. Він показав себе чітким поборником і чітким антикорупціонером, який дійсно засуджував будь-які прояви, так, якихось там і можливих поблажок чи можливих проявів від Азербайджану колишньому. Так, ми пам'ятаємо ці такі скандали, і міні, і великі скандальчики, і маленькі, які, власне, показували, наскільки на сьогодні система є корумпованою, навіть у Європейському Союзі. То тепер ми отримали справді ідейного прибічника діалогу з Російською Федерацією. І знову ж таки говорити, що нам знову це не подобається. Звичайно, ми будемо це робити, звичайно. Але наша сила слова і наша сила дії не співзмірна і не співставна з тим, які інструменти впливу має на сьогодні Російська Федерація. Ми будемо програвати ці раунди, будемо вигравати. Це життя, це політика, так буває. Будемо чекати, вичікувати, будемо наступати, будемо оборонятись. Це звичайний процес. Якби не гинули щодня люди, якби під окупацією не був Крим. А так, в принципі, все зрозуміло. Сьогодні вони, завтра ми. Це вже на роки. Нас це чекатиме. Як зараз тоді повинна правильніше, на вашу думку, діяти українська делегація? В будь-якому випадку я вже читала і чула, що пан Володимир Ар'єв говорить про те, що це буде навіть до того, що українська делегація покине стіни, так, і вийде з цього органу. Я проти таких різких заяв, бо я розумію, що це ознака безсилості, це ознака слабкості, і якщо ми будемо в такій манері, в такому тоні говорити, то нам дійсно нічого не залишиться, як зібратись і поїхати додому. Але тоді в нас не буде платформи, де ми зможемо оприлюднювати факти, добиватись певних резолюцій, добиватися системного тиску. А які в нас залишаться інструменти? Ми самі себе будемо заганяти, так би мовити, в клітку. І те, що ми будемо зараз говорити, що нам не подобається резолюція щодо нацменшин і щодо мов використання, вона була очікуваною. І зрозуміло, що приймаючи навіть цей закон про освіту, ба більше, йдучи на такий відвертий і відкритий конфлікт з Угорщиною, бо він теж був прогнозований, бо Угорщина аргументовано пояснювала, чому вона виступає проти цієї статті. Бо перед тим, як виносити його до зали за 2 години до голосування, були інші домовленості саме з угорською стороною. І на сьогодні ми отримуємо те, на що, в принципі, заслуговуємо. Ми отримуємо негатив, ми отримуємо позиційні втрати. Так, ми втрачаємо дуже багато. І не тільки це іміджево. Це дуже багато на що потім може вплинути в подальшому. Бо нам буде все важче і важче боротися. А для чого нам боротися сьогодні? З Польщею, з Угорщиною? Для чого нам шукати і множити собі ворогів? Ми і так маємо достатньо в Криму і на Донбасі. От і все. Ще хотів вас спитати про Давос, про цей форум, який от сьогодні стартував. В які у вас сподівання, які очікування? Тому що, зокрема, поки що немає офіційної програми Порошенка, зустрічі, але вже відомо, що планується, щоб з Крістін Лагард він зустрівся. Які взагалі сподівання? Чого можемо очікувати? Чи можемо очікувати підняття питання антикорупційного суду, уваги, да, приклад. От на вашу думку, головні тези, які там мають лунати? Дивіться, я відношуся до тої частини суспільства, яка є здоровим алармістом. Я краще буду думати про гірше, і якщо вийде щось краще, то залишмо це на великому позитиві для президента. Якщо він зможе щось зробити із тої ситуації висхідної, з якої він сьогодні стартує у Давосі, якщо йому вдасться це використати і це принесе хоч якийсь позитив для України, я буду вважати, що його місія в Давосі була виконана. Тим не менше, я краще і є більше прихильником реальних кроків, а саме, перед Давосом завжди оприлюднюється індекс конкурентноспроможності країн, і в тому числі і Україна. Так от, ми знаходимося, відповідно до оприлюдненої цієї інформації, на 81-му місці, по-чесному, так, зі 136 чи 137 країн. До прикладу, там, 35, якщо я не помиляюсь, місце Польща має, там, 38 Росія під санкціями, навіть Грузія, там, 50 якесь місце, 81 місце. Ми займаємо 129-ту сходинку зі 137 країн, фактично, це сам кінець, ви розумієте, з можливості утримання молоді, талановитої молоді в державі. У нас корупція просто на 135-му місці, тобто фактично ми
абсолютно програємо. Що таке такі індекси? Це перше всього і передовсім це мапа для інвестора. Він дивиться і бачить, ну якщо тут глобальний індекс ми програємо, то в Давосі що дасть рукостискання президента умовно з Трампом? Ну, наприклад, чи з Крістін Лагард? Що дасть їхнє позиціонування на фото спільних? Що дасть навіть спільна вечеря? Уже всі стомились от від тих спільних фото, від посмішок, розумієте, люди все живуть гірше і гірше, ми втрачаємо в рейтингах, і чим більше і нижче, чим нижче ми в рейтингах, тим більше посмішок і тим більше очікувань від Давосу. Давос є місцем зібрання, там не вирішуються величезні питання і не приймаються важливо політичні рішення, але це завжди є позиціонування країни. Кожна країна привозить себе показати. То от ми привезли себе на 81-му місці, оце і є наше обличчя. Оце і є наш Давос. От поки ми не будемо хоча б в перших 50 країнах, я вже не кажу про 10, про 20, про 30, хоча б в перших 50. Бо це встидоба в центрі Європи, бути там далеко позаду від маленьких країн, Словенія, там та багато хто, ну всі перед нами фактично. От в першу чергу очікують анонсовану напередодні МЗС зустріч Порошенка з Трампом. Президент США виступить зі спеціальною промовою у останній день форуму 26 січня. От чого очікувати можливо і тут? Тому що, знову ж таки, навіть вже лунає інформація, що, можливо, і сам Трамп не приїде. Але все ж таки, якщо ця зустріч власне, в мене є відбудеться... підозри, що Трамп не приїде. А от чому у вас складається така підозра? Ну, бо це, я слідкую за новинами у США, ви бачите, як він декілька разів відміняв свій візит, наприклад, у Лондон, так, він не хотів відкривати своє посольство, тому що йому щось там не сподобалось. А насправді ми знаємо, що там були чіткі антитрампівські мітинги, чіткі зібрання і чіткі меседжі, і він уникає таких, так би мовити, складних ситуацій. Я його розумію, для чого йому це, він зараз зайнятий собою, до нього повертаються великі корпорації, як ви знаєте, так, інформація щодо того, що Google, мені здається, вертається в Америку, і це 250 мільярдів доходу. Якщо він це зробить, знаєте, ми сміялися, харизматичний, смішний, фані, він себе називав просто генієм, і це було смішно. Але якщо він поверне такі величезні корпорації, це репатріює, так, і вони вернуться і вкладуть в економіку, це 250 мільярдів. Уявляєте, скільки вернеться? Ну, всі просто знімлять капелюха, котелки і все, що вони мають. Тому давайте будемо обережніші щодо того. Є певна позиція, і це позиція, на яку заслуговує президент великої країни США. І навіть якщо він не приїде до Давосу, ніякої біди не буде. А я сподіваюся все-таки, що якщо він приїде, він зустрінеться з нашим президентом. Я думаю, що йому є що сказати. Як ви бачили нещодавно, Нурсултан Назарбаєв, який відвідав США, який був прийом? Ви це бачили, так? Коли Трамп хоче, це єдиний лідер з пострадянського простору, який удостоївся честі бути прийнятим на такому високому рівні. Ви бачили, що потім, звичайно, у притаманній йому манері він навіть вже не слухав Нікі Хейлі, коли вона доповідала, так, представник США в ООН, він просто пішов після Лаврова. Все це, звичайно, гра. Це все гра, це дипломатія, і вона теж має місце. Але сподіватися на великі позитиви від Давосу немає підстав. Чи можуть вони там домовитись про підтримку США, в тому числі економічну, чи от ви якісь знаєте, такі питання? Підтримка США є, наприклад, у чітких контрактах на 50 мільярдів з Казахстаном. Оце підтримка, я розумію. Оце я розумію, що США бачить Казахстан своїм партнером, так, у цій частині світу із певних причин, бо це Північна Корея, і ви розумієте, це дуже важливо. А підтримка у вигляді 350 мільйонів на оборону, і яку, можливо, дадуть, можливо, не дадуть. Барак Обама теж багато років говорив про те, як він підтримує Україну, правда? І жодним чином це не применшило агресії Росії щодо нас. Отже, або США і Європа справді візьмуться за Україну, я вже так буду говорити, як є, або буде біда. Тому що насправді залишити нас зараз наодинці з економічною кризою. Ви бачите, ми вже вичерпали квоти на мед, ми вже багато квот вичерпали, ще не пройшло скільки? Три тижні з початку року, а ми вже... Тобто це несерйозно. Якщо вони справді хочуть бачити Україну процвітаючою і справді зробити її форпостом європейського і усієї і цивілізованого світу, вони
мусять серйозніше дивитись на Україну як на партнера, як на сусіда, добре не брата, добре не сестру, добре не члена Європейського Союзу, але це сусід, і ми маємо на це право. У нас є західний кордон, і ми не тільки з Польщею, а й з багатьма країнами Європейського Союзу межуємо в тому числі. І нам потрібно виробляти, і нам потрібно намагатися бути членом, так би мовити, оцієї великої світової європейської демократичної спільноти. Зрозуміло, що Україна помиляється, зрозуміло, що ми робимо деколи невиправні помилки, коли говоримо одне, декларуємо друге, а робимо третє. Знаєте, а там собі думаємо, а куди вони дінуться, вони все одно змушені нас будуть захищати. Не змушені і не будуть. І ми вже це побачили на прикладі Польщі, коли вони сказали, а чому ви подумали, що ви стратегічно важливі для нас як партнер, тільки тому, що ви захищаєте когось на Донбасі? Так, нам шкода, що там гинуть люди. А що робити? У нас є своє бачення, і в нас є свій суверенітет, який ми будемо захищати. От міністр закордонних справ України Павло Клімкін анонсував зустріч Волкера і Суркова. Сказав, що буде так. А перед цим Волкер має приїхати в Україну, відвідати Донбас і потім вже зустрітись з Сурковим. Які сподівання на ці зустрічі і які питання можуть підніматись там? І чи дадуть вони потім результат, ваше бачення? Ну, я сподіваюся, я хоча і є цей аларміст і реаліст, як я себе називаю, але я такий з обережним позитивом дивлюся на ці речі. Я вірю в те, що Сурков, я вірю в те, що Волкер, я не вірю в те, що Сурков, я вірю в те, що Волкер здатен хоч на якомусь рівні підтримувати переговорний процес. Хоча Україна, звичайно, робить деякі кроки, які не дають йому додаткових аргументів. Це не є козир. Оцей закон, який був прийнятий про деокупацію, це не козир в кишені чи в рукаві у Волкера. Це не те, що мало би виглядати як закон про деокупацію. Але, як я знаю, Волкер і уся світова і європейське співтовариство дотримувались і закликались дотримуватись мінських домовленостей. На це буде тиснути Росія. Вона буде тиснути, і її аргументи зрозумілі і передбачувані. Саме Україна не виконує мінських домовленостей. Те, що Україна їх не може виконати, це вже нікого не цікавить, як ви бачите. Але ситуація була тоді така у 2015 році, правда? Ми мусимо теж аналізувати з огляду і з точки зору на ті події, які відбувалися саме в цей період часу. Нам легко зараз говорити так, що Мінськ поганий, Мінськ такий-сякий, ніхто там нічого не вирішує, ми його навіть не внесемо, ми його не бачимо. Але тоді, коли горів і палав Донбас, ви пам'ятаєте, і Іловайськ, і всі решта котли були, ми були готові домовлятися в будь-який спосіб, аби забезпечити режим тиші. Отже, я послідовно виступаю за те, щоб те, що у нас є переговорна платформа у Мінську, на той період часу, який на сьогодні є, ми не маємо інших запропонованих і акцептованих не тільки Україною, а і Європейським Союзом як нашим партнером, і США як нашим стратегічним партнером альтернатив. Отже, допоки у нас не буде спільної стратегії, допоки ми не порадившись з нашими партнерами, які справді займаються нашим питанням, бо це не є питання США, це питання України. Але позаяк США взялось виконувати свою частину зобов'язань, так? Вони відчувають відповідальність за те, що відбувалось на Майдані, за те, що відбувалось потім, за те, що відбувається зараз. То, будь ласка, давайте будемо координувати і давайте будемо давати і залишати цей простір для діалогу разом з нашими партнерами. Якщо ми цього робити не будемо, ми будемо бачити не тільки резолюції ПАРЄ, ми будемо бачити і Росію в ПАРЄ, і зняття санкцій через півроку, а ми їх будемо бачити. Бо, як ми знаємо, от вже я нещодавно прочитала, що, наприклад, Німеччина збільшила експорт на 5 мільярдів за минулий рік з Російської Федерації, і імпорт збільшився на 2 мільярди. Поволі вони бачать, що все-таки торгівля і бажання зростання економік переважає. І Україна просто зійде зі шпальт газет, її просто будуть інформаційно витискати, і ми займемося самі собою тоді, коли вже нічого не залишиться. Ні людей, ні ідей. І це буде дуже погано. І про це треба говорити і не боятися. Як би там не тиснули зовнішні партнери, як би не тиснула Російська Федерація, ми маємо бути послідовними. Якщо ми взялися виконувати Мінськ, якщо ми навіть не можемо щось з цих
пунктів виконати, про це треба чесно говорити. Ми не можемо це виконати зараз. Не можуть бути проведені вибори до того часу, допоки ми не контролюємо кордону з Російською Федерацією. На що зараз тисне Російська Федерація? Так, ви чули, що Лавров заявив, що вибори, а потім кордон і контроль. Ні, це не може бути проведено. От я захочу балотуватися на Донеччині. Я не маю права цього зробити. Я з Раворуської Західної України. Якщо Донбас – це Україна. Це не може і не може бути акцептовано до того часу, допоки ми не виробимо усіх можливих, бо є те, що неможливо, усіх можливих пріоритетів і не виконаємо, бодай хоча якісь з них. Бо так ми виглядаємо попросту пустомелями і пустобрехами. Я перепрошую, але це правда. І ще Клімкін, міністр закордонних справ, сказав, що нормандська четвірка на рівні голів МЗС може зустрітися у лютому під час безпекової конференції у Берліні. От про що будуть говорити? Яка ваша думка? Про Крим і про Донбас. Звичайно, що будуть говорити про нас. Звичайно, що буде йтись про те, як виокремити ці кейси. Ну, тому що зараз зрозуміло, що Крим – це довга історія, і це фактично неможливо тотальна війна, так? А Донбас – це історія, яку потрібно вирішувати уже і іншими методами, і іншими кроками. Це Мінський процес, який треба або дійсно визнавати таким, що не виправдав себе, і закривати ці поїздки, але тоді ми і ті, хто це підтримує, мають запропонувати вихід. Якщо Росія не сідає за стіл переговорів у тій формі і у тому суб'єктному стані, на який ми розраховуємо, а саме вона змушує нас розмовляти з ЛНР і ДНР, так званими, так? Вона змушує нас вести переговори з Захарченко і, не знаю, Пасічник, Пасечник, Пасенюк, і іншими. Неважно, і іншими, неважливо. То ми маємо шукати ті слова і ті інструменти, які посадять Росію за стіл переговорів. Розумієте? І те, що зараз зустрінеться нормандська четвірка, ну, приїде Ангела Меркель і знову виразить стурбованість, чергову стурбованість, так? І знову кримські татари будуть зазнавати утиску. І знову ті українці, які залишились на окупованому Криму, будуть зазнавати утисків, їх будуть переслідувати і так далі. Отже, нам потрібно чітко визнати, до виборів президента України ми готові на рішучі кроки. Те, що вони готові в 2018 році, в них все зрозуміло з виборами. У нас, напевно, не все зрозуміло. І якщо до 2019 року ми готові взяти на себе відповідальність, закусити губу і сказати: так, я знаю, що інтереси держави і інтереси мого народу, я хочу, щоб люди не вмирали і не гинули, я готовий пожертвувати майбутніми виборами, і я не знаю, виграю я чи ні, але я йду на непопулярні кроки, і я готовий взяти на себе відповідальність за те, що я зараз роблю. Не йти на поводу у групи людей, які кричать там різні лозунги, так, ніколи не здамось. Ми і не здамось. Ми вже здались. Ми фактично програли війну в Криму, ми фактично програли в Донбасі. Але ми це розуміємо, бо з ними неможливо було виграти ніколи. Тотальною війною, зброєю в руках ми не можемо. Ми можемо утримувати, ми можемо віддавати і потім назад відтискати їх. Ми в кінцевому результаті все одно переможемо. Бо правда на нашому боці. Ми сьогодні жертва агресії, ми жертва збройного нападу і так далі. Але питання, скільки це триватиме? Так, і які жертви? Ми готові заплатити цю ціну? Нам треба скласти, і вона не тільки економічна. Це кількість жертв, це кількість поламаних життів, це відсутність майбутнього. Це дуже багато показників і дуже багато механізмів, які потім не дадуть Україні розвиватися. От тут має бути чесний діалог. Ми не готові своїми іменами називати речі, які сьогодні відбуваються в Україні. Ось і все. І якщо ми будемо чесні самі з собою і чесні з своїм народом, якщо влада буде чесна з народом і буде приймати важкі рішення, а не намагатися оптичним методом. Тут ми агресором назвали Росію, а тут ми не можемо розірвати договір про дружбу і співробітництво, бо що? Бо тоді вона не буде визнавати наші кордони, а вона і так їх не визнає. А влада буде чесною? От, власне. А це питання до громадянського суспільства. Влада буде такою, якою ми її змусимо бути. От і все. Тут формула є абсолютно одинаковою з обох кінців. Яка влада, який народ, така влада. Лишається у нас буквально півхвилини до кінця ефіру, навіть трошки більше, хвилина.
на сам кінець трошки оптимізму додайте. Так, тому що ми отак пішли під кінець ефіру якраз. в чому? А от стосовно цих зустрічей анонсованих, усього цього вирішення питання стосовно знову ж таки вирішення питання Криму, підняття питань Криму, Донбасу на міжнародних рівнях. Чи будуть вони підніматися і чи буде від цього результат? Коротко, от ваші сподівання. На міжнародних аренах, маю на увазі узагальнено. Україною чи іншими суб'єктами? Чи ким вони мають? Іншими суб'єктами. Іншими суб'єктами. Коротко, 30 секунд. Це теж залежатиме від України. Якщо ми знайдемо ті слова, які стануть і зачеплють вже на сьогодні черству душу Європейського Союзу і США, і наших інших партнерів, я думаю, що вони будуть готові переглянути, бо вони теж відчувають цю загрозу. Вони прекрасно розуміють. Вони просто не розуміють, що робити зараз в Україні, як сьогодні бути. Іти на дочасні вибори, на ще щось, як змінити ситуацію. Якщо ми запропонуємо вихід, абсолютно переконана, нас підтримає весь світ. Дякуємо дуже, пані Ірино, за ваші думки, за ваші коментарі. Ірина Верещук, директор Центру Балто-Чорноморських досліджень, була з нами цієї години в студії. Одразу хочу проанонсувати, що Сергій Тарута, народний депутат України, буде гостем цієї студії вже у наступній годині. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман». Залишайтесь з нами.